Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми, громадська рада при службі автомобільних доріг, з виїздом на М18, це Дніпро-Харків. Зараз якраз виїжджаємо з Голубівки по старій трасі. Бачите, в якому стані. Там дальше получше. Не далі получше. А куди далі? А ви пам'ятаєте, коли цю дорогу робили взагалі? Значить, я вам скажу, що після прошлої зими отут не було ні ямочки. Я маю на увазі, скільки років вже не було. Після прошлого це зрозуміло, це рік. А взагалі? А взагалі годин 10. Один 10 ви не пам'ятаєте? Так. А ви... На жаль, така ситуація зараз майже по всім центральним автошляхам області. І хочу нагадати, що ці всі траси, центральні траси, знаходяться на балансі Укравтодору. Тому у нас ще чергове питання і звернення до пана Новака, до пана Омеляна, пана Гройсман. Не бачимо застосування державних фондів, підвищених бюджетних надходжень, не бачимо. Дороги жах. Їхати неможливо, навіть об'їжджати була така ситуація, об'їжджати немає як, хоч бери та перенось руками машину. Дякую за увагу, далі буде.